Перспективний план розвитку міста передбачає цілу низку проєктів з реконструкції існуючих об'єктів, створення та будівництва нових. Місто робить ставку на молодіжне бачення майбутнього. Саме тому презентація значимих проєктів відбулася у форматі двосторонньої зустрічі молоді міста та міського голови, голів районів та керівників різних управлінь. Юрій Вілкул закликав молодь вносити свої зауваження та пропозиції, аби у стратегічному плані розвитку міста до 2020 року максимально були враховані потреби найактивнішої частини населення Кривого Рогу. Майже 207 тисяч – це наша молодь від 14 до 35 років, це досить рушійна сила в нашому місті. І тут я вважаю, що передовий отряд зібрався нашої молоді. Хотів би призвати вас, щоб ви активніше працювали, бо ми зараз якраз це все робимо в 2015 році. Розробляємо перспективний план розвитку нашого міста до 2020 року. Будемо, може, і коригувати нашу позицію згідно з вашою думкою. Для нас дуже важливо ваша думка, і ми ретельно відпрацюємо кожне ваше питання, зауваження, думку. За словами Юрія Вілкула, презентовані у КНУ проекти – це лише п'ята частина розроблених у місті, і деякі з них вже втілюються в життя. Серед майбутніх важливих заходів – ремонт кількох найбільш завантажених доріг, підземного переходу та площі Визволення, створення нового приміщення для історико-краєзнавчого музею, будівництво сучасного спортивного центру та багато іншого. Передбачається реконструкція існуючої будівлі по проспекту Металургів 2. Кінцевим результатом буде сучасний музейний комплекс – з просторими і світлими експозиційними залами та музеєм під відкритим небом. В поточному році заплановані роботи по реконструкції площі біля Вічного вогню. Буде реконструйовано меморіал братської могили з надписами загиблих, вимощення площі гранітною плиткою, влаштування фонтан, нове озеленення, зовнішнє освітлення. Криворізькою філією Інституту «Дніпроцивільпроект» розроблена проєктно-кошторисна документація на комплексну реконструкцію площі Визволення. Проєктом передбачається заміну дорожнього покриття по проїжджій частині та пішохідним доріжкам, реконструкцію острівців в місцях зупинки тролейбусів та маршрутного транспорту, встановлення зупинішних павільйонів, перевлаштування інженерних мереж, замощення території площі тротуарною плиткою, а також реконструкція підземного переходу. Реалізація цього проєкту розпочинається в поточному році з реконструкції головного об'єкту – це підземний перехід. Розроблена проєктно-кошторисна документація на будівництво універсального спортивного комплексу в парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького. Будівля комплексу має розміри в плані 105 метрів на 60 метрів. Габаритні розміри універсального спортивного залу дозволяють проводити учбово-тренувальні заняття і проведення змагань і матчів по спортивним іграм, таким як гандбол, баскетбол, волейбол, бадмінтон, бокс, теніс, боротьба та інші. Кількість стаціонарних глядацьких місць становить 2460. Саме цей проект викликав найбільшу зацікавленість серед молоді. Та поки збудують новий центр спорту та розваг, на ремонт Палацу молоді та студентів за програмою партнерства між містом та ArcelorMittal Кривий Ріг виділено 5 мільйонів гривень. А центральний парк Дзержинського району взагалі зазнає кардинальних змін. Його розділять на розважально-спортивну зони та зону для відпочинку, облаштують велодоріжки. А у Жовтневому районі, як планується, з'явиться сучасний притулок для тварин, де зможуть розмістити 500 чотирилапих безхатченків. Притулок відповідатиме європейським стандартам. Ще одним показником успішності міста є стан доріг та врахування у транспортній інфраструктурі тенденції до збільшення кількості автівок. В цьому році плануємо реалізувати і повністю закінчити два принципових проекти. Перший один із проєктів називається «Капітальний ремонт вулиці Озянкіна від вулиці Кремлівської до вулиці Десантна». В Дніпропетровському спеціалізованому проєктній організації «Дніпродіпродор» було замовлено відповідний проєкт капітального ремонту цієї вулиці з відповідним конструктивним внесенням змін в існуючу схему. Ми сьогодні хочемо даним проєктом вирішити конструктивно, капітально відремонтувати, щоб не повертатися 10-15, а можливо і 20 років, до ремонту, конструктивного ремонту, крім поточного. Ремонтувати планують і так званий Чумацький шлях – дорогу, яка з'єднує Дзержинський та Інгулецький райони. Розпочаті роботи ще у 2013 році, але суттєве здорожчання матеріалів завадило виконати ремонт раніше. Відкоригований проект мають реалізувати у цьому році. Після презентації проектів молоді люди подякували за внесок міста у розвиток велоспорту, запропонували впорядкувати парк «Веселі Терни» і створити безкоштовний освітній центр. Сьогодні презентували буквально просто
масштабные проекты, по которым проделана колоссальная работа. Это и в парке Богдана Хмельницкого, и по Карла Маркса. У меня есть предложение к молодежи, к студенчеству, чтобы они непосредственно включались и приходили, просто давали уже свои идеи, свои предложения, задавали свої вопросы. Пропозиції щодо існуючих проєктів чи нові ідеї є можливість озвучити у молодіжній громадській приймальні у міськвиконкомі. Вона працює кожну третю середу місяця з 10 ранку. Міський голова запрошує і на особистий прийом. Перспективу розвитку Кривого Рогу міський голова бачить саме у співпраці із молоддю і запевняє, що він відкритий для спілкування.